Весняні танцювальні батли відбулися восени. У Хмельницькому змагалися хореографічні колективи. Цього року у новому форматі. Учасниками їх було понад 10 колективів. Запропонували відзняти кілька хвилин відеоролики з презентацією танцювальних стилів та жанрів, у якому ті розвиваються. Потім їх розмістили у соціальних мережах і збирали голоси. Фідбек був максимально позитивний. Чому? Тому що всі засиділись, всі хочуть вийти за рамки своїх клубних майданчиків і десь поспілкуватися з колегами по цеху танцювальному. Ще з кимось, з друзями, які, можливо, в різних студіях танцюють, і показати ху-і-ху, хто краще і з краще, показати свою діяльність. Першими, хто відгукнувся на пропозицію, стали учасники молодого танцювального колективу. Вони презентували одразу три відеороботи на різні композиції та жанри. Це як для нас таке, як життя, ми з цим живемо, нам дуже це подобається. Дуже любимо вчити різних хореографій і дуже класно, коли в нашому місті можна себе проявляти за допомогою танців. Засновниця та тренерка студії вуличного танцю Катерина Іванова нині вболіває за своїх талановитих хіп-хоперів. Каже, вони налаштовані на перемогу, адже довго тренувалися. Я думаю, що все буде круто. Діти в будь-якому випадку позитивно приймали участь, з позитивом відносяться до всяких таких заходів. Тому що, по-перше, вони вже засумували за цим всім. Ось, і вони чекають результатів. Організацією конкурсу займалися працівники молодіжного центру. Саме вони вигадали формат відеовиступів. Нам дуже важливо, щоб така взаємодія танцювальних колективів, вона показувала альтернативний спосіб ведення власного дозвілля. Тому що першочергово цей захід має показати молоді міста, що в нас є що робити. Є класні колективи, є класні студії, є класні люди, які готові працювати з молоді. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.